Вночі ворог розпочав повітряну атаку по території України. Близько 3-ї години в Харкові пролунали вибухи. Агресор вчинив пуск переробленими для ударів по наземних цілях ракетами С-300, С-400. Надійшла інформація про 2 постраждалих. Також вночі відбулася спроба прориву. Про це повідомляють Збройні сили України, які захищають наші позиції на Харківщині. Ось є така інформація. Протягом доби на Вовчанському напрямку на Харківщині ворог здійснював авіаудари із застосуванням керованих авіаційних бомб «Каби». Станом на зараз ці атаки відбиті і тривають бої різної інтенсивності. Проте є повідомлення від командира Кракена щодо ситуації на Харківщині. Він зробив практично безапеляційну заяву, що ось оце угруповання з 50 тисяч військових, які сконцентрувала Росія на кордоні з Харківською областю, посунуть на Харків приблизно у середині травня. Ось як він це описує. Армія РФ до міста не зможе дійти, оскільки оборона зараз значно сильніша. Проте одним із сценаріїв може бути ізоляція міста шляхом перерізання головної дороги, що веде до Києва. Інший варіант – переміститися приблизно на 10 кілометрів ближче і поставити східні околиці міста в зону дії артилерійського вогню, створивши буферну зону для захисту Білгорода. Ось така інформація. Тепер переміщаємося на південь. Ворог вночі спробував атакувати шахедами з території тимчасово окупованого Криму. Їх позбивали українські військові у небі над Одеською, Миколаївською та Херсонською областями, повідомляють повітряні сили ЗСУ. З 10 запущених безпілотників усі були знищені. Ну а українські безпілотники нанесли удар по нафтопереробному заводу у Калузькій області Російської Федерації. У російських пабліках шириться відео, як палає НПЗ «Перший завод». Свідки стверджують, що перед вибухами чули характерні звуки двигунів у небі. Підприємство розташовано за 20 кілометрів на північний захід від Калуги, через річку від російського села Дурнєва. Ах, у них все-таки попали, да? Там что-то летает, да? Також зночі ворог почав обстрілювати території Сумщини з гармат та мінометів. Під удар потрапили 5 громад, повідомляє Сумська обласна військово-цивільна адміністрація. Вночі та вранці росіяни провели 11 обстрілів, зафіксовано 61 вибух. Обстрілів зазнали Хотинська, Білопільська, Новослобідська, Есманська, Серединно-Буцька громади, сказано у повідомленні. Ну а сумчани продовжують поширювати в мережі звернення для російських окупантів. Вони на історичних прикладах попереджають про непоказну долю агресора в разі чергової спроби зайти на територію Сумщини. На тлі скупчення російських військ поблизу кордону нагадали Конотопську битву 1659 року та долю московських зайд на початку широкомасштабного наступу у 2022-му. Та козацьке місто Конотоп, як і уся Сумщина в цілому, також передає величезний привіт московським та окупантам, які чергове планують чи мріють ступити своїми грязними ногами на нашу святу рідну українську землю. Я хочу нагадати вам 1659 рік. Ось на цьому місці ви бігли, тікали, а хто не встиг, досі гниє в нашій рідній святій українській землі. 2 года назад выносил город Конотоп со своим подполковником Петруниным, комендантом Сумской области, как он представился. А потом он сгорел заживо в УАЗе. Вы хотите повторения? Тим часом українські підприємства нарощують виробництво зброї. В Україні працюють цехи, що розташовані глибоко під землею і недосяжні для ворожих ракет. Таке виклала у своїй статті іспанська газета «Ель Мундо». Відповідним будівництвом і облаштуванням керує міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин.
На заводах виробляють боєприпаси, всі види безпілотників, БТР, «Козак», ракети «Нептун», протитанкові ракети «Стугна». Обсяги виробництва від минулого року зросли втричі, переповів статтю «Цензорнет».